Доброго ранку! На годинок у 7:30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до подій. На заміну аварійного колектора на вулиці Лескова необхідно 9 мільйонів гривень. Про це стало відомо під час 36-ї чергової сесії 7-го скликання. Ремонт колектора триватиме 2,5 місяці. Якщо не ліквідувати аварію, без води та каналізації залишаться мікрорайони Ліски та Намив. Улиця Даля і улиця Лісковая утоплена, нічого не делается. На сесію прийшли жителі вулиць Ліскової, Далі, Сидорчука, Пограничної, Кузнецької. До депутатів звернулася Ніна Шевченко. Жінка розповіла, в якому стані знаходиться нині її житло та як аварія вплинула на спосіб життя. Жителі Даля, ви слышите вулицю? Даля, не Ліскової, а Даля. Лісковая, Пролетарская, Новосельская. Новосельская, она очень далеко от Лісковой и так далее. Жителі Даля, ви чуєте? Даля, не Ліскова, а Даля. Ліскова, Пролетарська, Новосельська. Новосельська, вона дуже далеко від Ліскової. Виходячи з почутого, я тільки зараз почула, що на сьогоднішній день поставили дійсно, що ця ситуація надзвичайна. До сьогоднішнього дня вона не була надзвичайною. 2,5 тижні ми потопали. Ми відрами виймали з цих каналізацій своїх з надвору. Не з Ліскової, а з Даля. Далі 62 жінка виливала свої фекалії і фекалії каналізації міської, тому що вона настільки затопила цим мулом, що я, наприклад, не користувалася 2 тижні, і мені нема кому чистити мою каналізацію. І ви їсте кожен день, і ви порожнюєтесь кожен день, а я на горщик, і виношу це в свій город, в яму. За словами директора комунального підприємства «Миколаївводоканал» Бориса Дуденка, його підлеглі працюють. Але зупинити процес руйнування колектора неважливо. Необхідний терміновий ремонт. Ми залишимо без води і каналізації не тільки Ліски та Намив, а також ми можемо залишити без води та каналізації і ще частину міста Миколаєва, центральну частину міста Миколаєва. Значить, на сьогодні роботи, які були виконані, додатково в тих місцях, де з'явилися провали, нам було розроблено 2 каналізаційні камери, які прочищаються через день або, якщо того потребує, прочищаються кожного дня для того, щоб пропустити стоки. В 2 місцях ми поклали залізну трубу, яка трохи знімає навантаження і не дає тому сморіду, який там створюється, не дає йти так далеко. Директор комунального підприємства зазначив, що на ремонт необхідно виділити кошти у розмірі 9 мільйонів гривень. Запропонував депутатам збільшити резервний фонд міста. Резервний фонд, що дасть можливість без проведення тендерної процедури вибрати підрядника, який негайно приступить до виконання робіт з відновлення колектора по вулиці Лісковій. Якщо ми будемо йти по іншому сценарію, назвемо його звичний сценарій, то ми зайдемо в 6 місяців мінімум для того, щоб тільки розпочати роботу над цим колектором. Якщо виділити кошти зараз, ремонт колектора триватиме 2,5 місяці. Міський голова Олександр Сінкевич звернувся до депутатів з пропозицією обговорити на позачерговій сесії внесення змін до бюджету Миколаєва. Тому пропоную, якщо ви не проти, проголосувати щодо, це я знаю, що це виключно моя компетенція, за 24 години ми можемо це зробити, ще 13 години немає, тому пропоную це винести на голосування, подивитись, чи є підтримка по завтрашній сесії. Депутати підтримали пропозицію. 18 травня о 13:00 в міськраді відбудеться позачергова сесія. І учасники обговорять питання, що стосуються бюджету міста. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І ми не можемо сказати, що... Тож вже сьогодні народні обранці вирішуватимуть важливі питання життєдіяльності міста. Зокрема, вони роздивляться проєкт рішення про внесення змін у бюджет Миколаєва, які передбачать збільшення резервного фонду міста. Наші кореспонденти працюватимуть там, тож вже більше інформації у наступних випусках ТНМ. Ну, ми продовжимо. Від сьогодні розпочнуться ремонтні роботи доріг загального користування, які мають ями. Це автошляхи загального значення – Одеса, Мелітополь, Новоазовськ та на перетинах вулиць Спаська, Нікольська та Адміральська. Роботи триватимуть з 18 до 21 травня, про це повідомляє служба автомобільних доріг у Миколаївській області. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 8:00. Не перемикайтесь.